благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало слово за осудження, за Твоє слово читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до євреїв. Браття, не може бути сумніву, що нижчий благословляється вищим. І тут десятину беруть люди, що вмирають, а там той, який має свідоцтво, що живе, і так би мовити, навіть Леві, який тепер збирає десятини, дав був десятину через Авраама, бо він ще був у бедрах свого прабатька, коли Мелхиседек вийшов йому назустріч. Якби, отже, досконалість була через левіцьке священство, під яким народ одержав закон, то яка була б іще потреба являтися іншому священнику по чину Мелхиседека, священнику, що не звався по чину Аарона? Бо як міняється священство, мусить конечно мінятися і закон. Бо той, про кого це говориться, був з іншого покоління, з якого ніхто не служив при жертовнику. Відомо, бо що наш Господь походить від покоління Юди, про яке Мойсей нічого не згадав, як про священників. Це стає ще яснішим, коли на подобу Мелхиседека постає інший священник, який став ним не по закону тілесної заповіді, а силою життя нетлінного, бо він прийняв таке свідоцтво. Ти священник повіки по чину Мелхиседека. Сьогодні, коли разом з церквою святкуємо праздник Стрітення Господнього, День Богопосвячених Осіб, складаємо Богові насамперед подяку, вслуховуючись у слова апостола Павла, за новий порядок священства, який розпочався від пасхального таїнства Господа Ісуса, а який був заповідуваний уже у цьому святі, яке ми сьогодні торжественно святкуємо, запалюючи свічки, пригадуючи також день нашого хрещення, якому кожен отримав дар світла, просвідчення від Господа. Сьогодні апостол Павло у листі до євреїв представляє роздумий разом зі своїми співвітчизниками над тим, що сталося від моменту приходу Ісуса Христа, а особливо від пасхального таїнства, страстей, смерті, воскресіння Христа, вознесіння. І, власне, ця надія, яка живріє з віри кожного християнина. Друге повернення Христа. Очікування на його пришестя. Апостол Павло показує, як завжди, старий завіт, тому що говорить до своїх сучасників, до визнавців старого закону Мойсеєвого. Показує, що якщо був старий закон, отже, було покоління, яке служило цьому завітові, тобто інтерпретувало в щоденне життя, в молитву те, що отримали. І цим старозавітнім священством є левіти. Але розповідає апостол Павло, пригадує своїм сучасникам ще іншу історію. Каже, якщо приносили десятини, тобто левітам приносили, дякували, а отже, все було добре, але чому тоді є покоління, про яке взагалі не згадав Мойсей, тобто покоління Юди? Христос походить із покоління Юди, з дому Давида. Отже, чому про нього не згадує, як про священича? Чи можемо взагалі тоді говорити про Христа, як про священника? І апостол Павло каже, звісно, що так. Тому що колись,
ще був інший, який не належав до вибраного народу, але прийшов до Мойсея і приніс йому жертвенні дари як священник. І той хтось не має родоводу, той хтось невідомо звідки приходить. Мелхіседек, цар Салему, приходить і приносить дари. Тим самим благословляє Авраама, і Авраам приймає його. Авраам – батько віри. Тобто говорить ще не про закон Мойсея, але ще те, що було перед законом Мойсея. І каже, так як тоді, цей невідомий чоловік, невідомий цар Салему, приносить Мелхіседек, приносить дари, і тим самим благословляє Авраама, і ним благословляється, так само і Христос. Не знаємо його родоводу, здається, що так багато можемо про нього розповісти, навіть про його родовід, звідки він є, але насправді не знаємо його початку, не знаємо, запитуємо себе, ким він є, що має силу. Запитуємо також, так як в Євангелії, ким він є, що йому кориться природа і все довкола. А отже, Христос є як Мелхіседек, той, котрий ще перед історією, в історії початків, в книзі буття, а не в книзі виходу, коли формується народ, став у витоків і є прообразом того, хто має прийти і принести раз і назавжди жертву з себе самого, а тим самим своєю жертвою відкупити усіх. Господи Ісусе, дозволь нам приймати Тебе до нашого серця у Євхаристії і в Слові з тою самою побожністю і боязню, як Симеон при дверях Єрусалимської святині. Дозволь нам радіти Твоєю присутністю, так як пророчиця Анна, пророкуючи і співаючи пісні подяки. Навчи нас ходити за Тобою і бути вірними в усьому Твоєму Слову. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.